Доброго ранку! Доброго ранку! Ми раді сьогодні взяти безпосередню участь у створенні вашого гарного початку дня. Прокидайтеся, порція гарних новин та вражень попереду. Містечко у Житомирській області Хорошів лише за перший рік децентралізації змогло багато чого досягти. З-поміж досягнень – створення медіатеки та повне оновлення гімназії. Вражає? От і мене вразило. Давайте подивимось. Одним з перших здобутків децентралізації Хорошівської територіальної об'єднаної громади є оновлена гімназія, до якої ми і завітали, аби з'ясувати про зміни, що відбулися тут за минулий рік. У цьому році ми освоїли 6 мільйонів коштів з державного та місцевого бюджетів, провели санацію приміщення, заміну всіх вікон, дверей. Ми стали опорним закладом і у цьому році ми придбали 4 навчальні кабінети природничо-математичного циклу. Розширюємо впровадження інклюзивної освіти. Найбільшим досягненням гімназії є нова медіатека, що дає можливість дітям скористатися всіма носіями інформації. Якщо у бібліотеці вони могли працювати лише з підручниками, то в медіатеці забезпечено вільний доступ до мережі інтернет. А ще тут учні можуть створювати презентації, власні проекти, готуватися до практичних занять і не тільки. Ми використовуємо медіатеку для проведення корекційно-розвиткових занять саме для дітей з особливими освітніми потребами. Тому функції медіатеки значно ширші, ніж функції бібліотеки. Завідуюча бібліотекою, а тепер уже і медіатекою Марія Володимирівна говорить. Я працюю більше 40 років у цій гімназії. Ну, діти дуже відвідують. У нас учнів 600, більше 600 учнів. Кожного дня більше 45 до 50 учнів читають у інтернеті. Учителі задають завдання, то реферати знаходять у інтернеті, знімають на ксерокс, перекладають по-німецьки, по-англійськи. Марія Федорчук з перетворенням бібліотеки в медіатеку каже, що їй додалося більше обов'язків. Спершу таку новацію, як медіатека, сприйняла скептично. Однак швидко помітила, що така система навчання прийшлася школярам до душі. Ну, діти кожної перерви, повністю тут навіть не вистачає місць. Учні гімназії діляться своїми враженнями від оновленого учбового закладу. Дуже багато чого помінялося. Ззовні школа стала красивіша, що ще, і всередині дуже багато змінені. Їдальня. Це найкраще, що зробили. Ну, медіатека, можна прийти, користуватися Wi-Fi безплатним. Ну, і книжки брати, читати.